цьому завданні нам необхідно графічно розв'язати рівняння x квадрат відняти до x плюс 2, де рівнює 1 поділити на x. Для того, щоб графічно розв'язати дане рівняння, нам необхідно побудувати графік лівої та правої частини даного рівняння. Почнемо з лівої частини рівняння. Це буде в нас функція y дорівнює x квадрат відняти 2x додати 2. Отже, графіком лівої частини нашого даного рівняння буде графік функції y дорівнює x квадрат відняти 2x плюс 2. Для того, щоб побудувати графік даної функції, для початку нам необхідно виділити повний квадрат в правій частині. Y дорівнює x відняти 1 у квадраті. Це у нас буде x квадрат відняти 2x плюс 1. І ще необхідно додати 1. Отже, нам необхідно побудувати графік даної функції. Дана функція є квадратичною. Графіком даної функції є парабола, яка зміщена на одну одиницю вправо. Змістимо вісь. Вона зміщена на одну одиницю вправо і зміщена на одну одиницю вгору. Отже, вершина нашої параболи буде в точці 1,1. Побудуємо дану параболу. Отже, ми побудували параболу, яка є графіком лівої частини даного рівняння. Тепер графік правої частини. В правій частині у нас одиниця поділена на x, y дорівнює одиниця поділена на x. Отримали функцію y дорівнює одиниця поділена на x. Графіком цієї функції, це функція у нас обернена пропорційність, графіком цієї функції є дві відки гіперболи. Одна з них знаходиться в першій чверті, друга – в третій. Побудуємо графік даної гіперболи. Побудуємо, використовуючи точки. Візьмемо точку з координатою x – 1, 2. 1 поділити на 1, 1, 2 – це 2. Тобто 1, 2 – 2. Перша точка. Друга точка. Візьмемо замість x 1, y в нас буде 1. І третя точка. X у нас 2, y – 1, 2. Побудуємо одну з віток нашої гіперболи. А тепер, щоб побудувати другу вітку гіперболи, нам достатньо цю вітку відобразити симетрично відносно початку координат в третю чверть. Для цього симетрично відображаємо точки. Точка з координатами 2, 1, 2 перейде в точку з координатами мінус 2, мінус 1, 2, 1, 1, мінус 1, мінус 1, 1, 2, 2, мінус 1, 2, мінус 2. Будуємо другу вітку нашої гіперболи. Тепер, після того, як ми побудували графіки лівої та правої частини даного рівняння, ми бачимо, що в нашій графіки лівої та правої частини перетинаються в одній точці. Дана точка має координати 1, 1. А оскільки в рівнянні в нас лише зміна х, то нас цікавитиме лише абсциса даної точки. Абсциса даної точки – це число 1, тож нам необхідно перевірити, чи є число 1, значення х – одиниця, розв'язком даного рівняння. Для цього підставимо одиницю в дане рівняння. Підставляємо 1 в квадраті, 1, відняти 2, додати 2, дорівнює 1 поділити на 1, 1. Зводимо подібні доданки. 1 мінус 2, мінус 1, додати 2, 1. 1 дорівнює 1. Рівність виконується, і це означає, що значення x – 1 є розв'язком даного рівняння. Таким чином, ми графічно розв'язали наше рівняння, отримало відповіді 1. Завдання вирішено.